Yo, я Сайдем Лес. А ви знаєте, мені не приходять запроси. Знаєте чого? Бо я їх виключила. Я даже не знаю, хто мені там що пише. Їх немає просто. Що за інтересна історія? От буде у вас тут 100 чоловік, я розкажу вам цю історію інтересну. А то що, 50 людям розказувати? Ні то. Привет с Кропивницького. Ну, привет. Там Кропивалрус, да. Слава Україні, героям слава. Як дела? Прекрасно. Сонце світить, тучки ходять. А люди вон продають, купляють, ходять. Я сьогодні... Значить, проснулась рано, поставила будильник на 9.30. Вона проснулась, щоб ви понімали, в 7 часов. Без будильника. Проснулась 7 часов, дивлюсь на небо. Так прекрасно, вийшла на вулицю, вигуляла собаку і думаю, так, зайду зараз додому, ляжу обрати спати. Ну, зайшла, коротше, додому, лягла, прилягла, така руки сложила вже. Фух, ну давай, видох-вдох, поїхала я лох. Дишу, а глаза відкриваються. Ви знаєте, безпокійство якесь на серце відкривається. Я думаю, так, блядь, я хочу спати вообще, я хочу спати. Я так руки сложила, раз, два, три. Давай засипати. Не получається. Я, значить, випила снотворного. Ще уснула на 2 часа. 2 часа проспалась. Проснулась. Подивилась на вулицю. На вулиці вже тучки появились. Торохтіть щось почало, куча людей у круг, вікна відкриті, всіх чуть. Он кричить, щось кричить. Конкретно я не чую, що він кричить, бо в мене зі слухом проблеми. Но в суті там кричать. Є якісь машини їздять, блядь, знаєте, як трактора. О, чи то генератор, де робота, чи як він називається. Ну коротше, що тут торохтить? Ці базарчики під моїм домом, ну це піздець по виходним. Це так прекрасно на самом деле. Кстати, да. Женечка, привет! Кстати, ебать, я так вспомнил, надо татуировку перемотать. Сейчас вернусь. Видно в этом сила, но попросил, знаешь, мне в этом от все. Все, что радовало, отпускаю, но что-то время не спирал. Пусть утренний вечер, как на тебе бежит ветер, я не спирал. Своё сердце, пока ты там с кем-то под луной.
рідний зайшов. Віталік! Ну, рідний, як сказати. Віталік, хто ж з Києва. Привіт. Тебя не спасти, но чтобы взрослый, ты не взял, тебе мешает. Меня не найти, пропал без вести, как пропала твоя душа. Видимо, был самый вещи, я оставил тебе жизнь, но забрала вещи. Да, руком никуда, только по встречной бабе, но там с кем-то под луна. Не шути. Я сам не вынесу сегодня под луной. С кем я был, не с тобой. Почую стаю басни, фермену за мабу шаба. Ішки покрувати бари, ішка чітим кішці. Є сосей на чотом, кіма бета на метоном. Даум тіо ми писара. Гачан деки яй медони, хати камба халбатана. Метоном гил на гору, маних тареш гил на горай. Іди не сото хаке, кі то озири ти сора. Хостом дает пиору, русою гуза штара. Ханди да, купти ей, у русо гуза штара. Не готен гил капота, ме бини трашкома. Око азобе кі то. Блять, обезболилась. Ой, блять. Обезболила я себе. Кажи татуювання. Яке іменно? Яке із? Останнє? Щоб останнє показати, треба... Її спочатку привести в порядок. А в мене нема, кстати, татуювання останні, я ж вени різала. Короче, ребят, мені Нікіта, мій татуїровщик, предлагає забити... Нафіга я завжди прийшла? Да, дуже з голову стрельну. Нікітка говорить, типа... О, привіт, Ахмед. Мій Нікітка говорить, типа, щоб ми забили всю руку чорну. Типа, говорить, буде красиво дивитися, особливо, коли білу футболку вдінеш, буде красиво. Ну, жить я всю руку не хочу бити. Бо странно буде, якщо одна рука забита вся чорним, а ця розкрашена. Як діла тобі? Прекрасно. Тут ціла татуйовка зараз перематувати буде. Може вам показати, як це відбувається. Взагалі в житті. Так, поставлю вам телефон. Отут вот так я. От у мене мазь, вепанзан якийсь, ножнички. Зараз я як йобнутися. Ножнички, пеленка. Пеленка для утенка. Ми беремо її, вирізаємо.
це нам не треба, ми її слажуємо. Беремо пищову пленку. Взяли пищову пленку. Отмотали її. Отмотали її, положили її. Отакого. Тепер ми зверху вложимо пеленку на пленку. Желательно це все подровняти. Плюс-мінус, щоб було ровненько. Ну, щоб було красивенько. Беремо. Готовим скотч. Берем бепанзан. Берем свою руку. Вот так у мене сейчас. Сіре-чорне. Сіре-чорне. Кстати, чорний дуже швидко вигорає, я це замітила. Пару раз на сонце побув, вигоріло нахуй. Так, ну суть не в тому, суть в другому. Суть в тому, що ми беремо так, наливаємо мазя. Вона ще свіжа, чуть-чуть неприятненька. Ми, значить, розмазуємо цей крем. Розмазали. Розмазали і хорошо. Називається. Да. Не треба його наносити, щоб він там прям вмазувався. Знаєте чому? Тому що пеленка липне, воно сохне і тяне. Треба, щоб він був влажний. І желательно такі прив'язки робити, ну, раз за три в день точно. Тепер ми ложимо руку. Беремо пеленку. Прекрасно, когда это все робить за тебе мастер. Так. Что за хрень? О. Обматываем пеленочкой, чепленочкой. Куяром вот тут одного разу хватит. Тепер подворачиваем рукавчик.
І все, перемотанка готова. Єбать, я також і свій телефон приймала. І скільки днів і так ходить. Тобі спиздіть чи правду говорить? Если спиздить, то всю жизнь. А если правду сказать, то щодня два, три. Ну, в суті, треба просто дивитися, як кожен заживає. Ну, в мене просто на мені швидко все заживає. На мені, в суті, ніколи так і ран немає. І нічого в суті так не болить, оце кроме татуїровок. Заживають вони, так, да, звісно. Ну, швидко. Коротше, ще 2-3 дня. Я думаю, 2, а потім я просто буду її увлажняти і все. І все. Просто я чому її обматую? Тому що це блек. Якщо заклеїть пленкою, то типа там много водички насобирається. Це треба ходити. Постоянно от кожен день до мастера, щоб він цю пленку переклеював, промивав і все таке. Ну хто той, хто буде ходити кожен день до мастера? Ти що? Я? І тому я вмію пленками ухажувати. Кстати, пленкою заживає не хуже, ніж з пленкою. Да. Якщо просто ухажувати, то не хуже. Пленкою ти заклеївся, і так 5 днів походив, зняв, і все. І увлажняєш тільки. А тут треба іменно, а воно ще болить, так ти везде його промазуєш, от це залічуєш, як собака. О, ти з татуїровкою як собака. Сам собі не залижиш, не заживе. Хуйню зморозило. Юля, извиняюсь, что я тебя спамлю и спрашиваю о том и том же, у тебя на резерве ЛС открытый. Ну, попробуй написати. Валера, хочу в ефір. Валера, я тебе не можу додати, бо мене музика перестане грати, тоді треба мені буде перезапускати весь ефір. Давай вечором вийдемо. Все, пішла. Давай вечором з тобою вийдемо в ефір. Давай. Я до тебе зайду. Ми з тобою поговоримо. Сафіна сяде на голову. Видно, видно. Яка ти красива. Да? Спасибо. Ну ладно, Бог, прости, не знаешь, мне не выдумать все. Все, что... У меня сигареты еще более красивые. Еле живу. Тебе отходняки? Это текила, конечно. Текила? Текила это хорошо. Короче, я курю Мальборо. Она прикурила Мальборо. Так,
Лера, Валера, знаешь, послушай мене, щоб тобі зараз було неплохо, встаєш, в тебе є сода, робиш столову ложку соди, кидаєш лимонну кислоту або просто лимонного сока, отак випиваєш все, ідеш, вириваєш це все, що в тебе є, і я тобі говорю, як рукою сніма, отак, ти навіть не замітиш, що тобі вже небагато, відвічаю. Поки будеш рвати там унітази, тобі вже стане хорошо. Всегда на будун єсть метод. Или випити знову, тоді дуже хорошо. Там хватає чуть-чуть, щоб напитися. Или же пити або регідрони вот эти всякі, токсикони, або домашнім хорошим методом помагає. А ты приколила Маринора, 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 Куру сигарету. А ти ще Света? О, було б дуже класно, якби я отак зараз курила сигарету і заходить якась Света і говорить, дай сигарету. А сигаретка, знаєте, за що дається Светке? За них хороші діла. Мамо, бати, не дарося, зима не дозволить перетягнутися. Мамо, не ходити старіки, мамо, не ходити старіки. Я не маю жінки, я не маю кожи. Я втікав от тайдик, чекав от криков про кожи. Хто не стелі, не піняйте, не один і той же. Не рисую мене себе опять каким-то нехорошим. Як у тих чисток, і там не дав мене вас потревожить. Добрий вечір, мама, я по нам мандала дощі. Ті ж скоті, мої з небом, навіть ти себе не ладно. Ну ти все равно мені говориш, що так, що я хорош. Боже, яка ти собака. Це не просто. Де ти живеш? В квартирі. Надо дуже тепловити. Іди. Я тоже. Молодец. Молодец, ебать. Давайте всі напишемо, всі, хто зараз курить, давайте всі напишемо, що а я теж зараз курю. Тож, чекаю. Всі, хто курящі, пишіть. Ставте плюсики. Ти старики, там ви заходите, старики. Тільки та дата сіти не просто. Ми не на мислі правили звізди. Ставили губальні слова в біки. От лукавого нас скрита стерики. Поведі маму, пока не дорос я. Я тож курю сейчас. Охуеть, ебать! Для пота. Курение, да.
после вкусия сигареты Marlboro, будто бы тобі насрало в рот. Спросите ви мене, откуда я знаю, як це насрали в рот? А я вам скажу. Я їла в детстві говно однажды. Ой, ладно. Такие живые волосы. А, да, вони в мене живі. Просто вітер подуває і їх роздуває. Ти як определила, що вони живі в мене? По структурі? Так це я їх плойкою вирівняла. В тебе суперські глазки. Боже, ви до мене подкатуєте, чи я не розумію? Ви якісь сьогодні, ну... Чи то я так сприймаю у вас сьогодні? Ну а що, покуримо місце? У сусіда на тому місці. І спалим його, мабуть. Ой, ми не хотіли, ми просто покурити хотіли. А ти общаєшся зараз з мазом? Може, ляти криса? Ну ти серйозно, криса. Угадай з одного разу. Грязними ногами та мінерний коп позаряв свій блок керабіля. Слід та гроза, як уводила ціга. Ти найди мене в кімнаті, вироби та тут вам полетів. Сюди треба Бакулю, це її любима пісня. Сонця вже немає, якісь тучі позабирались вокруг моєї хати. Десь я нагрішила, коротше. Я задумала, де я нагрішила. А ви знаєте, що я вчора зробила? Це було так перший раз. Ну, я це зробила. Я обмінялась Яною Лящами. Вона мені, я їй. І коли я дійшла додому, має тут рядом церква, і до мене дійшло, що це був пиздець. А сьогодні я проснулась, а в мене ліва рука зап'ястя болить, хоча я била правий, а ліве просто болить. І це знак того, що мені не треба було цього робити. Ви знаєте, коли ми ранимося десь, або нас щось болить, то це, ну це я так сприймаю, це мелкі от ті грішки, які ми от тільки що загрішили, і отак і отримали. По рукам, там, я не знаю, по ногам, там, десь порізався або ударився, то все, тому що десь нагрішив. Отвічаю. Да, в мене нічого не боліло. Ну, крім мозгів моїх сухих. Покажи свою першу тату. О! Знак безконечності. Я ще в 14 років знала, що безконечність – це топ. Я щось вирішила собі, що, ну, треба бути першою безконечністю. Да? От так і вийшло. Странно получилось, но в сути, чтобы вы понимали, получилось. Набыла бесконечность. К чему она, я не знаю. Просто бесконечно везде все. Не на этой земле, я имею в виду. На этой земле все заканчивается. Это знак силы, кстати. Да? Буду знать.
Юля, с кем бы ты хотела, не хотела больше общаться с девочек на проекте? Я думаю, с кем я не хочу общаться, я вообще до сих пор не общаюсь. Ребят, глупый вопрос. Мне все одно, с кем общаться. Мне не все одно, что мне это общение даст. И что я буду общаться с кем-либо. Ну, какие эмоции или какие знания я получу от этого общения? Или что вообще? Ну. Поэтому я думаю, общаться я могу со всеми. Просто знать про что и зачем. Вот. А так, в сути, я могу с любым человеком общаться. Мне кажется, вообще абсолютно с любым. Ровно 5 секунд. Есть такие люди, кстати, які вот, ты их не знаешь лично, но вот они мимо тебе пройшли, и у них такая энергетика, блядь, что тебе аж начинает колотать, трусить, ты дивишься на этого человека и думаешь, да ну нахуй, так ты даже этого человека не знаешь, это просто какой-то там прохожий. А ты вот так, да, ну нахуй. Ну вообще можно с любым человеком общаться, отвечаю. Табором подальше от глаз долой, не выношу научать спать соло, тушит яд времени, мне не так. Ну для тебя значит дружба. Какая дружба? Ровно 5 секунд. За 5 секунд можно узнать человека в секунду. Уже в секунду можно знать, кто это человек и что он вообще в жизни несет. Пришло 3 женщины, бабки. Они мне нравятся. Они в старости все под ручку ходят, я стесняюсь спросить. Интересно, я тоже буду ходить под ручку в старости с якоюсь бабкой, блядь? Или с дедком яким? С подружкой? Есть мечта? Яка? Я не мечтаю. Мечтание – это такая интересная штука. Значит, ты что-то захотел, відмова, недостатньо коштів. Уклон хоче з мене списати 4,50. Задовбав. Немає денег. Що з цієї карти питається сняти, якщо я з другого платила? Піздюк. Короче, за что мы говорили? А, за мечты. Ебать. А что за мечты? А, что мечты — это такая интересная штука, что ты, короче, ну, в сути, думаешь себе про что-то там, короче, запускаешь это до Бога туди, до всего бесконечного, любого, светлого. Запускаешь туди, ну, и получается, он услышал, что ты хочешь. Ты ходишь себе, думаешь там так про вот это, про что ты там мечтаешь. Думаешь, про что ты там мечтаешь, и потом со временем в тебе это якось незаметно для тебе даже появляется, а ты таки думаешь, ебать, зачем оно мне сейчас?
Ну ні, у мене не так. У мене от... Я не знала. Я навіть не знаю, як у мене. У мене зачва так. Я... От конкретно обращаюсь. Конкретне обращення роблю там. Не я хочу, блядь, а я говорю там. Ти, якщо тобі удобно, там, і ти репирова сідири, це буде для мене лучше, то пошли мені це, бо мені кажеться, воно мені треба. І все. І появляється. Ну там просто цілий розговор треба розмовляти. Я Діду Морозу просто пишу письмо. Ти будеш устраивать фан-встречу? Да. Если да, то где? Да. Я устраиваю фан-встречу вот у себя под балконом. Ти що, не віриш, дивись? Дивись, сколько, блядь, фанатов прийшло. Оце палатками понакривались, потому що вон диви, як воно люди. Оце палатками понакривались, бо було сонце, жарко, і вони палатками накрились, типа, поняла. А так, да, в суті, я от виходжу з балкона, беру мікрофон, так подимаюсь і така... Всім привіт, фанати, фанаточки мої. Ну все, вони мене послушали. Поэтому, хто ще не прийшов на мою фан-встречу, приходьте. Брала когда-нибудь аскезу. Ой, щось таке знакоме аскеза. Нет, де її брати? Зачем її брати? Що це таке? А ну, об'ясню. Спочатку роз'ясни, що це, тому що для мене це дуже знакомо, але я не знаю, що це таке. Ну, я знаю, що це таке, просто ну, не можемо з вами зараз поговорити. Не знаю. Чому так агресируєш на якісь норми питання? Не знаю, бо я така личність. От, ну, я така є, що поділати. Ви мене не зміните і не перевоспитаєте. Поэтому что я могу вам сказать? Вы же мне не батько и не мамка. Не человек, не жінка. Не дитина моя. Поэтому принимайте меня такое, какое я есть. Схавала? Боже, я герпесом от тебя подхочусь. Это когда отказываешься от чего-то взамен исполнения своего желания. Нет. Нет. Я ни от чего не отказываюсь. От чего я могу отказаться? От себя разве что только. Я не знала. А с кем за это разве это? Спасибо за інформацію, але я не так не роблю. Я просто ж говорю тобі, я обращаюсь до Всевишнього і всіх от цих вищих сил, до свого роду. Мені щось треба, блядь, я конкретно сіла, поговорила, обратилась і все. Получила. Поїбало. Вчора. Я в ахуї, ну це пиздець. Справи добра, тиша. Справа в мене як і справа, так і зліва, одинаково везде. Буде щось таке веселе. Каспийський груз поїхав. Чего настроена? Пизды. А я как скрипка, мне надо настраивать, бо я
расстраиваюсь. Понимаешь? Я как музыкальный инструмент. Всегда надо настроить. Поэтому я и не настроен. Жду своего настройщика. Как долго движется черная Волга? Аня, привет. Анечка, холодец. Я чувствую какой-то холодец. И ты уже давно не жилец. Банзор! В Россию больше никогда не поедешь. Бумажка впала. Поднять надо. Надо там ложить уже, правда, третий день. Наконец-то нашла время поднять ее. Як не знаю своє життя після проєкту? Все добре. Все великолепно добре. По-добру. Добродушно. Ой, что бы вам вообще такое рассказать? Ничего. Новостей не могу. Есть девушка. Ты какой целью интересуешься? Зачем ты на меня нагадала? Все равно была бы моя тоска. А теперь-ка удали мои раны. Где ты? Где я? Зачем ты на меня нагадала? Все равно была бы моя тоска. А теперь-ка удали мои раны. Где ты? Я помню, как все начиналось с цветы, полюбила в тот вечер. Я помню, как само спускалось, а ты обняв мне крепко за плечи. Я помню, старался быть честным с тобой, хоть это меня искупило. И я тебя предал, сука, как кто ты, за кого ты бы хотела. Новостей тоже хорошо. Я могла бы без себя предать меня. Твой бывший, я помню, как ты сказал, вспомнишь. Слушай, ты такой странный комментатор вообще. Мне кажется, ты перекурила трохи. Ты раз в день пишешь? Я не понимаю, к чему ты там пишешь, бо я уже забыла, про что мы только что говорили, ёпаю мать, блядь. Слово, теперь ты на моём месте, скажи, как тебе там, теперь мы вместе. Харе, грустить, улыбайся, тебе идёт. Я с тобой я все ж не смогу, я знаю, ты будешь другому подарена. Поэтому тебя не люблю. Я так другой меня, ты хоть убей меня. Мне кажется, всегда улыбаться это тоже дуже странно. Не? Я сигарету курю, Юлечка. Так? Так я за сигарети тоже говорила, сигарети тоже можно перекурить. Знаешь, можно так перекурить, чтобы ты с туалетом обниматься. По-разному бывает, поэтому ну, я просто накидаю, чтобы ледного можно поймать. Стоя в туалете просто. Так же иди. Уже вставай. Брехло. Брехливо. Боже, какая грубо. Согласна. Ну все, всех с ума съела, да? Так-то лучше, нет, не странно.
как раз в норму. Все равно была бы моя тоска, а теперь когда мои раны летят, где я? Где? А вы мне можете сказать, можете мне, пожалуйста, а вы вообще с Украины? Вы вообще украинские люди? Знаете, что я спрашиваю? Почти никто не написал за русскую музыку ни слова. Я вот подозреваю, что тут Ukraine know. Да. Пизда. Шо да? Как дела, Юля? Прекрасно все. А в тебе? Сегодня я там пока. Я доглядаю за обличчем. Встала, милась, почистила зубы, вытерлась, пішла. Вечером прийшла, умилась, почистила зуби, витерлась, пішла спати. І все. А як ще за ним треба ухажувати? Я з Росії. Лучше би ти не писала, откуда ти. Сейчас живу в Молдові. То нахуй ти пишеш, що ти откудись там. Пиши, я в Молдові, блядь, сижу. В Молдові. Молдаванов ловлю. Фігню всяку печатає. Видел блики отражения луча, вот предсказывают люди, но сбылось опять наоборот, страницу им видят сумасшедших. Инстаграм. Пора покинуть черный сити, грязный гаджет среди... Что вы сейчас напишите мне? Веришь в гадалок? А как можно в них верить? Я верю в Бога. Верю в то, что есть какие-то силы. Верю в то, что есть духи. Верю в то, что есть ангелы. Верю в то, что люди, определенные люди, что-то бачат, что-то чувствуют, что-то понимают. Что-то испытывают. У кого-то дар. У кого-то шарлатанство. Я не знаю. Я верю в Бога. Но не в гадалок. Я верю в то, что людям не дано бачить. Не всем, короче, дано бачить то, что на самом деле окружает нас везде. И всегда. А ты веришь в гадалок? Может, это Библия какая-то есть гадальна? Я помню, подписчики думали, что ты угадаешь. Ой. Что угадаю? Как тебя звать? Кристина, 91-го года рождения. Лав. Все угадала уже. Кажу, родная, бай-я-я-я-я. Як проект? Який? Я не дивлюсь сейчас телевидение. Не можу сказать. Нет, я не верю. Угадала, я мусульманка. А. Поняла. Понял. Вопросов нет.
Чем ты сейчас вообще в жизни занимаешься? Собой. Собой. Сижу вот в эфире. Занятия с вами. В ТикТок я через пару дней появлюсь. Тут в Инстаграме посижу. Юль, когда в США? Сейчас выезжаю. Какая песня. Тоже нужно, нужное дело. Саморазвитие тоже нужно. Сама тоже так же. Блять, в тебе дуже багато в одному. Ну ладно, це три речі не получилось. Короче, в тебе в одному приложенні, блять, дуже багато тоже. Тоже, тоже, тоже. В каждому реченні стоїть тоже. Мені це тоже присниться. Юля, а який рівень ангел у тебе? Свободний. Свободный, разговорный. Рано не быть, поздно поверить. Ты драма куин, хлопнула дверь, вскурила меня. Hello! Я верил тебе, но не верил. Наверное, это мой рай, но скорее мой ад. Чтобы ты там стал. У меня уровень английского, no name, полностью, без имени. Нема ничего в голове, ничего. С английского я только знаю, это no name. Do you speak English? How are you? Hello? Hi? Здрасте. Привет. Як дела? Все хорошо? Отлично. Все. И все. Ты испанську потрохи вчила, продовжуєш далі? Іспанську я учила? Я іспанську не вчила, ти що? Откуда така інформація? У мене дівчинка там в Іспанії хотіла все, щоб ми почали вчити іспанський, все хотіла, все хотіла. И сама в итоге всегда разговаривала на русском. Мы так испанский не выучили. Ничего я не учила, блядь. Ты что? Ты как ведьма. Срака в тебе такая. Прочитаю книжку от Петра Пана. О, эфир заканчивается. Всем пока. Ты когда не закончится? О!
Thank you.